Ще на годину. Thank you, thank you. Так. Чогось бутик не спрацював на Hello. Так має бути. Має бути посилання на канал. Лівою рукою. Так дивно. Ось така краса, друзі. Все дуже легко, дуже просто. Повезло, що зараз є можливість продемонструвати, можливо, комусь це знадобиться. Бо осінь – то пора шлюбів. Так, і ось цю ми продіваємо, і далі продіваємо аж біля коси. Аж біля цієї коси. Ой. А, воно там взагалі все щепилося. Не то, так то. Коли воно перекручується, краще його поправити вручну, бо саме воно не виправиться. Так. Ой, що ж це, я пішла в одну сторону. Ні. Треба сюди було пройти. Пробачте, я вас заплутаю, як можу. Я вирівняла нитку знову. Ось сюди треба продіти, тобто ось тут воно було, ось тут, і повернутися сюди. Бот прокинувся. Друзі, пишіть чай, кава або hello, хай. І ботик дасть посилання, лінк на ваш канал.